Герой чи бандит – ці два значення завжди ходять поруч із історичною постаттю Нестора Махна. Сучасність відкриває нові сторінки історії про відомого анархіста. Не лише на Гуляйпільщині залишив свій слід батько Махно. У селі Федорівка до сторіччя Української революції відкрили дві пам'ятні дошки. Вони розповідають про військові дії, що відбувалися на території села за участі повстанської армії Махна. Федорівський бій 16 грудня 1920 року був одним з найбільш вдалих і грамотно проведених повстанською армією. А загалом Федорівка – це один з центрів махновського руху. Ну, я навіть скажу, що ось коли вдалося червоним заарештувати начальника штабу повстанської армії Віктора Білаша і допитувати його. Його запитують на допиті, що таке Махновщина географічно. І він пояснює, що Махновщина – це Гуляйполе і ще називає 10 двічі по 5 великих сіл, які є центрами махновського руху. І Федорівка в цю десятку входить. У селі досі збереглася будівля, де під час революційних подій знаходився штаб Махна – Рада революційних повстанців України. Це приміщення тодішньої Корфівської школи. Сьогодні воно знаходиться на території Федорівського центру професійної освіти. Саме тут знайшла своє місце ще одна меморіальна дошка. В цій будівлі знаходився штаб Нестора Івановича Махна, який він проводив тут різні засідання, збори, ходив цими вулицями, коридорами. Ми ще не всі маємо матеріали історичні, архівні, чи багато його у схоронах, які нам поки що недоступні. Але я думаю, що послідовники наші, вони все зроблять для того, щоб з'явити образ Нестора Івановича Махна нашим сучасникам, щоб вони побачили в ньому не бандита, злодія там і грабіжника, а що це справді народний герой, який виступав за волю, як я сказав, за землю нашої незалежної України.